стосовно факту вимагання та отримання правомірної вигоди військовим комісаром одного з районних військових комісаріатів Хмельницької області. Кошти у розмірі $1000 США від батька призовника призначалися за прийняття рішення щодо виключення його сина з обліку призовників як непридатного за станом здоров'я та відповідно не призову його на строку військову службу у Збройні сили України. Хабар вилучено та виявлено у повному обсязі під час проведення огляду місця події.